Ремонт вулиці Пилипа Орлика, а також на фінішній прямій. Наразі ремонтні роботи зосереджені на ділянці від вулиці Віри, Надії, Любові до будинку номер 2. Однак вже у п'ятницю розпочнеться робота на останньому відтинку вулиці. З завтрашнього дня перекриваємо рух на ділянці Мазепи. І та ділянка, яка у нас ще залишилася 300 метрів, перекриваємо рух і починаємо роботи по зняттю покриття, облаштуванню каналізації, водопровідних мереж. І плануємо вийти вже до вулиці Мазепи, під'єднання до колектора до вулиці Мазепи. У Львівавтодорі пояснюють, терміни здачі об'єкту змістилися на місяць. Відтак сподіваються, що погодні умови дозволять зробити левову частку робіт ще до кінця поточного року. Активно працюють дорожники і на вулиці Шевченка. До кінця року ми маємо вийти на ділянку, відкрити ділянку від Залізничної до Ярошенка і Юнакієва. І ми цю ділянку вже буде проїзною. Після цього ми зможемо закривати до Бортянську, до Ярослава Мудрого, щоб можна було працювати повністю, більш активно працювати до самого низу по ділянці.